Дорогі українці, зазвичай у новорічному привітанні президенти розповідають нам про зростання ВВП, падіння інфляції, імплементацію, диверсифікацію та інші дуже незрозумілі терміни. Одним словом, переконують, що насправді ми почали жити краще. Просто поки що ви цього не помітили. І тому дуже часто під час звернення президента ми вимикаємо звук. Чекаємо, поки він закінчить свою казку, щоб нарешті перейти до шампанського, канапок із шпротами та олів'є. Сьогодні буде інакше. Давайте сьогодні кожен чесно відповість сам собі на важливе питання. Хто я? Президент України. Успішний адвокат. Звичайна домогосподарка. Студент-філософ з Могилянки. Агроном з Черкащини. Хто я? Колишній фотограф, який захищає країну на Сході. Колишній фізик, що миє посуд в Італії. Чи колишній хімік, що будує висотку у Новосибірську. Донецький лікар, що приїхав та відкрив власну практику. Чи вчитель з Луганську, що переїхав, 2 роки таксував і врешті повернувся назад? Хто я? Той, хто 10 років живе за кордоном і любить Україну в інтернеті? Той, хто втратив все у Криму та почав з нуля в Харкові? Айтішник, що мріяв втекти з країни? Чи полонений, що мріяв повернутись додому? Хто я? Житель Франківська, який захищає свою рідну мову? Анаті Лини, Саклаган, Гурзуф, Мескини? Берекса Зілоку, Окі, Юрзі, Ос Оньонел Віт? Или житель Краматорска, который говорит на родном языке? Той, хто вивчив українську, бо нормально знати державну мову? Чи той, хто не хоче цього робити? Хто я? Той, хто сплачує податки, підрізає на дорозі, тримає вдома собаку, рудий, мусульманин, має вади слуху, ненавидить оливки, ліберал, відмінник, не дивився «Гру престолів», сангвінік, веган, козиріг, не поступається місцем метро, донор крові, відмовився від пластику. Це кожен з нас. Це українці. Такі, як є. Не ідеальні і не святі. Тому що просто люди, живі, зі своїми недоліками і тарганами. Але у нашому паспорті не вказано, правильний чи неправильний українець. Немає строки «патріот», «малорос», «ватнік» чи «бандерівець». Там написано «громадянин України», який має права та обов'язки. Ми з вами дуже різні. Так хто ж ми? 73%, які обрали президента. 25%, які його не сприймають. Чи ті, хто не ходив на вибори? Ті, хто відзначає Різдво 25 грудня? Чи ті, хто 7 січня? Хто знайомий 100 років? І хто зустрівся у 2014-му? Ті, хто зробили найбільший у світі літак і хто ставить заглушку замість ременя безпеки. Читаємо Жадана чи слухаємо Маруф? Дивимось іронію долі чи дивимось один вдома? Вболіваємо за Динамо чи за Шахтар? Чи разом за Ломаченка та Усіка? Ті, хто святкує 8 березня чи навпаки вважає його пережитком совка? Ідемо в неділю до церкви чи нічого не робимо в суботу? Ми ті, хто кажуть «Я тебе кохаю» або «Я тебе люблю». Все це і є ми. І як же нам, таким різним, жити далі разом? Відгородитись величезним парканом? Хтось переконав нас, що наші відмінності мають значення. А раптом це не так. Уявіть собі, хіба нас мало що об'єднує?
Ми однаково пишаємось великими українцями. Чи перестали б ми їх поважати, дізнавшись, за кого б на виборах голосували Шевченко чи Леся Українка? Якби Сковорода чи Хмельницький мали б різні погляди щодо НАТО, нам було б важливо, до якої церкви ходять Каденюк та Лобановський. Що думають Антонов чи Корольов про розмитнення автомобілів? Як Ступка чи Биков ставляться до нормандського формату? Ми цінуємо їх за інше. Бо цінуємо ми насправді інше. Ми однаково раділи, коли наші вийшли на Євро. Однаково посміхаємось, їдучи рівною дорогою. Однаково радіємо народженню первістка. І неважливо, хлопчика чи дівчинки. Ми щасливі, якщо закохані. Хоч в Слав'янську, хоч в Дрогобичі. І хрести на могилах наших солдат, що в Тернополі, що в Кривому Розі, не змагаються в патріотизмі. А коли повернулись наші моряки та наші полонені, ми плакали від щастя всі. І україномовні, і рускоговорящі, і, звичайно, домогосподарка. І успішний адвокат, і президент України. В нашій історії чимало епізодів, які нас об'єднують. Та ми навчилися бути єдиною країною епізодично. У новому році нам треба бути єдиною країною кожного дня. Це має стати нашою національною ідеєю. Навчитись жити разом у повазі заради майбутнього своєї країни. Адже ми уявляємо його однаково. Це успішна та квітуча країна, де немає війни. Країна, яка повернула своїх людей та свої території. Де не важливо, як названа вулиця, бо вона освітлена та заасфальтована. Де немає різниці, біля якого пам'ятник. Ти чекаєш дівчину, в яку ти закоханий. І якщо ми бачимо майбутнє однаково, це повинно нас об'єднати. Дорогі українці, у новому 2020 році я бажаю всім нам поважати один одного, бути здоровими, мати достаток і багато приводів посміхатися. Бажаю всім гарно відпочити, виспатись, не переїсти і, звичайно, легкого та приємного головокружіння на ранок. Миру всім нам. І давайте пам'ятати, що любити Україну означає любити всіх українців, в якому б куточку нашої країни вони б не народились. Дорогие соотечественники, уходящий 2019 медленно, но уверенно переходит в год 20. И все, что было в нем, яркие, незабываемые события, лучшие начинания и мечты, нереализованные планы, найдет свое продолжение уже буквально завтра. В этом последовательном движении залог стабильности и процветания нашего молодого независимого государства. Уходящий год прошел под знаком 75-летия освобождения Беларуси, события, символизирующего жизнь и свободу нашего народа. А в наступающем мы будем отмечать 75 лет Великой Победы, победы великого советского народа над нацизмом. Мы еще находимся под впечатлением от ярких спортивных побед вторых европейских игр, а уже завтра будем с замиранием сердца следить за выступлениями наших атлетов на Олимпийских аренах в Токио. Второй год, посвященный малой родине, плавно перейдет третий, итоговый год трилогии. Сделано немало, но и много еще предстоит совершить.
для миллионов горожан, неразрывно связанных с землей своих предков, 2020 станет годом истины. Каждый должен найти дорогу к своей малой родине, вдохновляющей и дающей силы. Недавно проведенные парламентские выборы сменит президентская кампания, которая станет еще более насыщенной и яркой в политической жизни страны. Вместе нам предстоит определить свою судьбу и будущее нашей суверенной Беларуси. Наступающий год станет юбилейным, 20-м нового третьего тысячелетия. Встречая его, мы отчетливо осознаем, как стремительно бежит время. Совсем недавно мы радовались, что стали свидетелями миллениума и не заметили, что прошло уже целых 20 лет. Итогом этого активного созидательного периода стало построение независимого, суверенного государства. Мы это сделали впервые в истории белорусского народа, которому не раз приходилось бороться за право людьми зваться. И 2020 не будет исключением. Да, это будет год тяжелого труда и испытаний, победы и огорчений. Все как в обычной жизни, но как по-другому? Ведь право самостоятельно выстраивать свою судьбу легко не дается. И это показал уходящий год. Он был сложным для сельчан, которым пришлось преодолеть предыдущие неурожайные годы. И они справились, не подвели. Самое наглядное свидетельство этого – наши традиционно хлебосольные новогодние столы. Наша промышленность сделала шаг вперед. Получили свое дальнейшее развитие транспорт, связь, энергетика, наука и многие другие важные отрасли народного хозяйства. Мы можем по праву гордиться успехами отечественной школы медицины и образования, культурными и спортивными достижениями. И, конечно, спасибо людям в погонах за мир и спокойствие на нашей земле. В уходящем году наши позиции серьезно укрепились и на международной арене. А завтра Беларусь возьмет на себя бремя лидерства в экономическом и оборонном союзах. Словом, будущий год станет для всех нас временем дальнейшего становления и укрепления белорусской нации, сохранения основных черт идентичности и характера белорусов, того, что отличает нас от других – гостеприимства, миролюбия, доброжелательность, отзывчивость. Дорогие друзья, эти дни – уникальное время. От Рождества католического к Рождеству православному. Когда мы, христиане, следуя лучшим традициям и заповедям, приглашаем на праздник духовности представителей всех конфессий. Это время долгожданных зимних каникул и исполнения самых заветных желаний. Время, которое с особым трепетом и надеждой ждут наши дети. До Нового года остались буквально секунды. Этот миг действительно позволяет нам почувствовать себя частью одной большой семьи, осознать, что все мы, белорусы, являемся людьми одной судьбы, судьбы, которую создаем своими руками, опираясь на духовные ценности своих предков, продолжая традиции своего народа, работая на благо своего Отечества. Дорогие белорусы, уважаемые гости нашей страны, пусть 2020 станет годом успехов и достижений, исполнения желаний и воплощения амбициозных планов во имя мира и процветания нашей страны. Пусть в ваших семьях всегда царят любовь, счастье и благополучие. С Новым годом! Россия! Дорогие друзья, совсем скоро наступит 2020 год. Мы с вами на пороге уже третьего десятилетия 21 века. Мы живем в бурное, динамичное, противоречивое время. Но мы можем и должны сделать все, чтобы Россия успешно развивалась. Чтобы все в нашей жизни менялось только к лучшему. Сейчас мы с волнением ждем боя курантов. Верим и надеемся, что все загаданное непременно сбудется. А наши личные планы, мечты неотделимы от России. От усилий и вклада каждого из нас зависит ее настоящее и будущее. Будущее наших детей. Только вместе мы решим задачи, которые стоят сегодня перед обществом и страной.
наше единство – это основа достижения любых самых высоких целей. Эти ценности нам передали наши предки. Героическое, несгибаемое поколение победителей. В наступающем году мы будем отмечать 75 лет победы в Великой Отечественной войне. От всей души поздравляю с новогодними праздниками фронтовиков и тружеников тыла, людей старшего поколения, всех, кто прошел через тяжелейшие испытания ради нас с вами, ради будущего нашей Родины. Низкий вам поклон. Дорогие друзья, встречу Нового года мы всегда готовимся заранее. И несмотря на множество дел, главным считаем теплоту человеческих отношений и дружеского общения. Мы стремимся сделать для других что-то важное, полезное, помочь тем, кто нуждается в нашей поддержке, порадовать их подарками и вниманием. В таких искренних порывах, в чистоте помыслов, в бескорыстной щедрости и проявляется настоящее волшебство новогоднего праздника. Он открывает в людях лучшие черты, преображает мир, наполняя его радостью и улыбкой. Светлые новогодние чувства, чудесные впечатления живут в нас с детства и возвращаются каждый Новый год, когда мы обнимаем своих любимых, наших родителей, готовим сюрпризы для детей и внуков. Вместе с ними наряжаем елку, достаем фигурки из картона, шары и стеклянные гирлянды. Эти порой старые уже, но любимые семейные игрушки дарят свое тепло уже младшим поколениям. Конечно, у каждой семьи свои новогодние традиции. Но всех объединяет атмосфера добра и заботы. Пусть счастье, взаимопонимание навсегда поселятся в вашем доме. Поможет преодолеть все трудности, сплотит поколение. Пусть родители будут здоровы и всегда чувствуют ваше внимание. А каждый ребенок знает, что он самый любимый. Друзья, Новый год уже у дверей. Пожелаем друг другу и нашей Родине мира, благополучия и процветания. С праздником! С новым 2020 годом! В новорічних святах є якась магічна сила. За будь-яких обставин вони приносять непереборно добрий настрій. Хто-хто, а наша команда Європейської солідарності ніколи не опускає руки. Ми впевнені, перемозі України і нас точно не зламати. І що додає оптимізму? По-перше, це запас міцності тих змін, які українці здійснили протягом 5 років. Похитнути його виявилося не так просто. А по-друге, мільйони небайдужих людей демонструють свою громадянську позицію. Наша команда відчуває цю підтримку. Вона надихає і окриляє. І ми разом боронимо нашу цінність і перспективу членства України в Європейському Союзі і НАТО, і мову, і віру, і армію. Ми захищаємо Збройні Сили в тилу від атак 5-ї колони, а Збройні Сили міцно тримають оборону на фронті. І я дякую нашим воїнам за те, що вони гарантують безпеку і дарують веселі і радісні новорічні свята. І незалежно від того, хто за кого голосував на виборах, ми всі українці. Ми всі єдиний український народ, і я хочу, щоб в новому році для кожного з нас синьо-жовтий прапор єдності був важливішим, ніж партійні кольори. І щоб попри внутрішні розбіжності ми зберігали солідарність перед зовнішніми викликами. Разом ми сильні. Я щиро вітаю всіх українців з Новим роком. Миру всій країні, щастя і добробуту кожній родині. Хай збуваються найсміливіші мрії. З Новим роком! Веселих свят! Все буде гаразд! Саме так!